Північний потік-2. Коли запрацює скандальна труба і чи запрацює взагалі? Держава йде до вас. Перший обласний паспортний сервіс з'явився в Україні. Пластик подорожчає. Українцям доведеться доплачувати за пластикові пакети. Скільки саме – дивіться у випуску. Актуальні та важливі події вівторка у глянувому випуску новин у студії Олексій Фадієв. Вітаю! Двоє українських військовиків зазнали поранень минулої доби на фронті. Один боєць у тяжкому стані. Ворог напередодні порушив режим тиші 7 разів. Застосував і заборонене озброєння. Поблизу Лебединського та Кам'янки вів вогонь із 82-х та 120-х мінометів. Біля Причепилівки та Попасної накривав українські позиції з гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. Про нинішню ситуацію на передовій далі репортаж Руслана Сміщука. Це залишки укриття на Луганщині в районі Попасної. Тут відбувся черговий ворожий обстріл передових армійських позицій. Били керованими ракетами. Забіг Юра наш і каже, що спостережник. В тур прилетів, вони вибігли, втікали по окопу. І за ними прилетів ще один тур, розбив нам пушку, трубу розвідну. Так звана кукушка – це пост спостереження. А ось та сама труба розвідника. Вона дозволяє спостерігати за ворожими окопами, не висовуючи голови. Саме це вберегло хлопців від смерті. Але, на жаль, не від поранення. І після того вони почали покидати цей пост, щоб знайти укриття більш міцніше. І одна людина встигла забігти в бліндаж. Інший хлопець, який був позаду, він присів в траншеї і в той же час йому потрапив осколок в руку. Цей напрямок традиційно напружений. Вояки пов'язують активізацію ворога з підвезенням чергового так званого гумконвою. Зашевелилися, так скажу. Часто дуже простріли, часто закидують сюди. І мінометка, і СПГ, і РПГ. Отак намагаються достати. Мабуть, добавки отримали іменно по боєприпасам, по деньгам. Мені так кажеться так. За минулу добу на фронті двоє бійців зазнали поранень, один із них, на жаль, тяжких. І доки одні вояки на передовій тримають оборону, інші в тилу займаються не менш важливою справою. Гуманітарна ініціатива військових «Допомога Схід» укотре доправила медичне устаткування в Краматорський дитячий медцентр. Спеціалізовані медикалізовані електричні ліжка. Також до складу вантажу входять протипролежневі матраци. Спеціалізовані на матрасники з охолоджувачами, настінні дозатори, відкриті реанімаційні системи для немовлят, медичні меблі тощо. Українські вояки вміють не лише воювати, а й проводити гуманітарні операції, впевнений засновник проекту «Допомога Схід» перший командувач ООС Сергій Наєв. Важливим напрямом діяльності міжнародної гуманітарної ініціативи «Допомога Схід» є цільова підтримка дитячих медичних закладів, які розташовані в районі проведення операції об'єднаних сил та здійснюють лікування дітей. Більшість сучасних армій, зазвичай крім участі в бойових діях, паралельно проводять гуманітарні та навіть поліцейські операції. Із зони ООС Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Новини. Телеканал «Інтер». Український військовий флот поповнився ще двома суднами класу «Айленд». Зі Сполучених Штатів до Одеси на борту транспортного корабля прибули два патрульні катери. Вони дістали назви «Фастів» та «Суми». США передали їх нашим військовикам, військовомурякам для патрулювання Чорного та Азовського морів. В Одесі катери розвантажать, оформлять, поставлять під український прапор та відбуксирують до місць дислокації. Командування ВМС України висловило американським колегам удячність за внесок у стримування російської агресії. Ну а взагалі США можуть збільшити військову допомогу Україні для протидії російській агресії. Про це повідомляє CNN із посиланням на власні джерела у Держдепі. За їхніми даними, зокрема, йдеться про передання Україні протитанкових ракетних комплексів «Джевелін», мінометів та систем протиповітряної оборони «Стінгер», а також військової техніки, яка раніше призначалася Афганістану. Крім того, у Вашингтоні розглядають можливість відрядження до України своїх військових радників.
І знову «Північний потік». Білий Дім надав конгресменам свіжий звіт щодо ситуації довкола скандального газогону. У ньому пропонує нові санкції. Але чому преса вважає їх формальністю? І чому припускає навіть, що трубу запустять уже за кілька місяців? Дмитро Анопченко з'ясовував всі деталі. Заголовки ЗМІ, особливо в Україні, сьогодні просто кричать про нові санкції щодо російського газогону. А журналісти пишуть про них як про доконаний факт, забуваючи сказати, що станом на тепер це, по-перше, поки що тільки пропозиції Держдепу, які відомство передало сюди, в Конгрес, і що навіть вони стосуються не оператора газопроводу, не фірм, які його страхують, а це могло б реально зупинити проєкт. А однієї лише підставної компанії, задіяної на будівництві, та її судна, яке вже кілька разів від санкцій ховали. Американська адміністрація зобов'язана раз на квартал надсилати в Конгрес доповідь із переліком компаній, які беруть участь у спорудженні російської труби для можливого запровадження санкцій. Опубліковане напередодні повідомлення Державного департаменту США саме і містить чергові цілі. Має згадку про пов'язану з Росією компанію «Трансадрія», проти неї пропонують запровадити санкційні обмеження, та судно, що їй належить, «Марлін». І тут справжній детектив. Преса з'ясувала, фірма, яку пропонують покарати, має кіпрську реєстрацію. По суті, це підставна структура, яка була потрібна, щоб приховати зв'язок з Росією. А от згаданий у документах корабель «Марлін» – це спеціальне судно для підводних інспекцій і ремонтів. Його вже кілька разів перепродавали і перейменовували. Спеціально, щоб американських санкцій уникнути. Якщо відкрити морські реєстри, то судно постійно змінює власників і назви, як тільки перефарбовувати напис на борту встигають. Воно називалося «Олімпік», рік тому стало власністю іншої фірми прокладки, отримало назву «Джош», цього року знову перепродали, назвали вже «Марлін». І зараз, поки санкції тільки запропонували, але не запровадили, вочевидь встигнуть знов перепродати, вчергове змінивши назву. Тобто нинішній крок США радше символічний. І вимоги Конгресу виконали не причепитися і водночас загальмувати початок експлуатації газогону це аж ніяк не може. Показово, що в цій самій доповіді Держдеп згадує ще одне судно – «Блюшип». Але воно німецьке, ба більше, належить структурі, пов'язаній із урядом ФРН. Тому жодних дій проти нього взагалі не буде. Все це й дало підстави авторитетному агентству «Блумберг» вустами експертів припустити сьогодні, що другий «Північний потік» запрацює вже за кілька місяців. Адміністрація Байдена зараз між двома вогнями. Держдепартамент прагне натиснути на Росію, цього вимагають законодавці. І водночас жодним чином не налаштувати проти себе Німеччину, а це рішення президента. І така половинчаста політика, і російський газогін, по суті, не притримає, і вже точно не заспокоїть критиків цього проєкту в Конгресі, які все так само вимагають від Білого Дому жорстких дій. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Ну, а тим часом в нашому регіоні газогонів може побільшати. Ось Туреччина побудує газопровід до родовища у Чорному морі. Інженерні роботи на місці майбутньої бурової у причорноморській провінції Сакарія завершили. Тож навесні наступного року вже почнуть прокладати газогін. Ну, а до кінця 2022-го його планують запустити. Водночас дослідження та пошук нових родовищ блакитного палива в акваторії тривають. І, нагадаю, торік Туреччина виявила в Чорному морі найбільші в історії країни поклади газу – 320 мільярдів кубометрів. А цьогоріч там зафіксували ще одне велике родовище із запасами понад 135 мільярдів кубометрів газу. Крим належить Україні, утім, наразі контролюється Росією. У Болгарії роз'яснили позицію президента Румена Радева щодо окупованого півострова. У прес-службі президента наголосили, що підтримують суверенітет та територіальну цілісність України, а захоплення Росією Криму вважають порушенням міжнародного права. Нагадаю, що минулого тижня під час президентських перегонів Румен Радев заявив, що вважає Крим російською територією, а санкції ЄС проти РФ неефективними. Напередодні ЦВК Болгарії підтвердила переобрання Радева на другий президентський термін. Роз'яснення болгар щодо українського Криму привітали у Вашингтоні.
Українських громадян немає серед постраждалих в аварії автобуса в Болгарії. Так повідомив речник МЗС України Олег Ніколенко на своїй сторінці у Твіттер. Нагадаю, сьогодні у другій ночі на заході Болгарії сталася масштабна ДТП. Загинули щонайменше 45 осіб, 12 з них – діти. Припускають, що автобус врізався у дорожню огорожу або ж бордюр, після чого у салоні спалахнула пожежа. Семеро людей змогли вистрибнути з автобуса, вони з опіками в лікарні. Рейс перевозив туристів із Туреччини до Північної Македонії. Білорусь вимагає від ЄС прийняти частину біженців. Євросоюз відмовляється і готує нові санкції. Що буде з людьми, які застрягли на білорусько-польському кордоні? Про це розкаже Тетяна Логунова. 174. Стільки разів за останню добу мігранти намагалися нелегально перетнути кордон Білорусі з Польщею. Одну зі спроб польські силовики зафільмували і оприлюднили в соцмережах. На кадрах понад 50 агресивно налаштованих людей проривають рубіж у районі селища Біловежа. Усі мігранти нині перебувають у логістичному центрі неподалік від кордону з Польщею. Там є обігрів, спальні мішки, вода та їжа. Я нічого не боюся, окрім повернення додому в Ірак. Мені потрібна допомога. Запропонує Білорусь добре, але було б краще, якби це зробила Європа. Відправити людей до Європи хоче й Олександр Лукашенко. Саме такий варіант він запропонував канцлеру Ангелі Меркель. План такий. Євросоюз відкриває гуманітарний коридор і приймає 2000 біженців. Решту 5000 додому відправляють самі білоруси. Я жду, коли Євросоюз відповість на вопрос по 2000 біженців. У нас же в цьому лагері около 2000 біженців, які... Я їх просив, щоб вони їх забрали. Вони сказали, Меркель мені пообіцяла на рівні Євросоюзу розглянути цю проблему. Так не розглядають навіть. Чи справді Меркель щось обіцяла Лукашенко, достеменно невідомо. Але пристати на умови білорусів у ЄС не готові. Я можу сказати чітко, немає жодних домовленостей про розподіл мігрантів 2 чи 5 тисяч. Канцлер Німеччини намагалася вирішити гуманітарну кризу. Йшлося про припинення нових польотів до Мінська і рейси, на яких мігранти поверталися б на батьківщину. Все це нині відбувається. Не забули в ЄС і про обмеження щодо Білорусі. Підготовка вже на фінішній прямій. Нові санкції ЄС планує запровадити вже до кінця місяця. Обмеження застосують проти фізичних та юридичних осіб, причетних до організації міграційної кризи. І не виключено, що після оголошення чорного списку на кордонах Євросоюзу знову буде гаряче. Тетяна Логунович, Слав Фролов, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Україна отримала від Міжнародного валютного фонду транш майже 700 мільйонів доларів. Гроші спрямують на боротьбу з наслідками COVID-19 та на підтримку фінансової системи країни. Про інші новини економіки дивіться далі. У Міністерстві енергетики не можуть визначитися, коли Україна відмовиться від вугільної генерації на користь зеленої енергетики. Під час кліматичного саміту у Глазго українська делегація домовилася, що спалення антрациту на теплоелектростанціях буде припинено до 2035 року. Проте тепер не виключають відтермінування економації. Під час міжнародного саміту про поступовий перехід на зелену енергетику дійшли згоди 40 країн світу. Навесні одразу після завершення опалювального сезону в Україні зростуть тарифи на електроенергію для населення. Такий прогноз оприлюднив Національний банк України. За даними Центробанку, зараз стрибок цін стримують спеціальні зобов'язання про постачання світла за зниженими тарифами. Це 1 гривня 44 копійки за споживання до 250 кВт-годин і 1 гривня 66 копійок за понад 250 кВт-годин енергії. Однак до кінця 2022 року тариф зросте щонайменше на чверть, прогнозує НБУ. З 1 грудня підприємці збільшать витрати на сплату єдиного соціального внеску із зарплат співробітників. Відповідно до бюджету України на 2021 рік у перший день зими зросте мінімальна зарплата від 6 до 6,5 тисяч гривень. Відповідно і відрахування будуть вищими. Вплине підвищення мінімалки і на розрахунок єдиного податку. Підприємці першої групи платитимуть не 600, як нині, а 608 гривень, а ФОПи другої групи замість 1200 заплатять 1430 гривень.
В уряді готують постанову, що сприятиме зменшенню обігу пластикових пакетів на території України. Для цього планують із 10 грудня підвищити ціни на пакети у маркетах. Якщо раніше пластикова торбинка коштувала щонайменше гривню, тепер буде 2-3 гривні за штуку. У третьому кварталі 2021 року на третину подорожчала курятина. Виробники пояснюють це зростанням цін на добрива, корми та енергоносії. Нині кілограм курячого м'яса коштує понад 48 гривень, тоді як рік тому у листопаді його продавали по 36,50. Курятина буде дорожчати і у 2022 році, прогнозують на птахофабриках. Оксана Тупальська, новини, телеканал Інтер. Жителі Київщини відтепер не мають їхати до столиці, аби оформити паспорти. Державні послуги стали доступнішими. Уперше в Україні відділення паспортного сервісу відкрилося в області. Поки що лише у Київській, але якщо експеримент буде успішним, маємо надію на такі самі центри, які з'являться в інших регіонах. То які саме послуги можна отримати ближче додому, дізнавався Кирило Воронко. Філії державного підприємства «Документ» уже давно стали частиною життя мешканців українських міст. Тепер зручні державні послуги перетнули міську межу. Перша обласна філія відкрилася в містечку Вишневому, у столичному передмісті. Я прийшла оформити ID-карту, потратила буквально, може, хвилинок 10, якщо враховувати тільки той час, який витратили на роботу. Це дуже зручно приїхати, оформити за пару хвилин і займатися своїми справами. Примітно, що пані Ірина подала заявку ще навіть до того, як новий центр офіційно відкрили. Тепер же таких задоволених громадян, вочевидь, побільшає. Набір послуг у цьому центрі такий самий, як у великих містах. Цей центр має 5 робочих станцій. Тут можна буде оформлювати закордонні паспорти, біометричні, ID-картки, різноманітні інші документи, які знадобляться за кордоном, наприклад, апостиль. Ну і також зможуть тут отримувати послуги іноземні громадяни, які законно перебувають на території нашої України. Загалом центр може приймати близько 100 осіб на день. Установа працює з понеділка по суботу. Разом із філією Вишневому відділень паспортного сервісу по всій країні вже 29. Працівники компанії стримано повідомляють, сервіс і далі ставатиме ще зручнішим і доступнішим. Кирило Воронко, новини, телеканал Інтер. Жителі Київщини відтепер не мають їхати до столиці. Про це ми вже розказали. А тепер ми говоримо про наступну тему. Майже 13 тисяч нових випадків коронавірусу зафіксовано в Україні минулої доби. Попри істотне зниження рівня захворюваності, показники смертності досі високі. Померли 720 пацієнтів, натомість одужали понад 23 тисячі людей. Найбільші інфікувані у Києві, на Дніпропетровщині та на Полтавщині. Євросоюз перегляне правила в'їзду для жителів країн з поза меж Шенгенської зони. Таке рішення ухвалили через загострення ситуації з коронавірусом. Чого чекати українцям та чи закриють кордони, дізнавалася Олена Абрамович. Про це вона розкаже далі. У Євросоюзі наразі відбувається не що інше, як пандемія невакцинованих. І з такою заявою в Європарламенті виступила Єврокомісар з питань охорони здоров'я Стела Кіріакідес. І оголосила, Єврокомісія готує нові правила для подорожей, які з одного боку зроблять мандрівки безпечнішими, а з іншого заохотять людей вакцинуватися. Проєкт, який затвердять цього тижня, підтвердить ключову роль європейського цифрового ковід-сертифіката, яким зараз користуються для подорожей. Ми також оновимо рекомендації щодо поїздок до ЄС із інших країн світу. Якими саме будуть нові правила, єврокомісар не уточнила, проте натякнула, йтиметься про третю бустерну дозу вакцини. І вже скоро без неї ковід-сертифікати стануть недійсними, написали західні ЗМІ. Чутки підтвердили європейські міністри, які зібралися на нараду з цього питання у Брюсселі. Ми очікуємо на сигнали від ЄС, Європейської медичної агенції та Єврокомісії щодо бустерних доз та їхньої фундаментальної важливості, а також як вони вплинуть на цифровий ковід-сертифікат. Попри те, що вакцинація триває, нам необхідно продовжувати працювати. Ми маємо розвіювати сумніви щодо імунізації, боротися з дезінформацією щодо побічної дії та наслідків і заохочувати громадян щеплюватися. Наразі
Наразі більшість країн вважають вакцинацію дійсною протягом року від останнього щеплення. Проте Австрія з понеділка скоротила цей період до 9 місяців. У Брюсселі хочуть зафіксувати спільний підхід для всіх, а також подумають про заборону подорожей для невакцинованих, які раніше могли скористатися негативним тестом. Нам потрібно погодити спільні правила щодо того, коли саме вважати вакцинацію протермінованою і з якого часу запроваджувати бустерну дозу. Ці строки мають бути однаковими як у Люксембурзі, так і в Греції, Німеччині чи Франції. Це в інтересах кожного жителя ЄС. Якщо Єврокомісія пристане на австрійський підхід про термін дії вакцинації 9 місяців, то щеплені у травні українці вже не зможуть подорожувати до ЄС у лютому. Потрібно буде робити третю дозу. Наразі наших щеплених туристів пускають майже в усі країни Шенгену. Виняток – Австрія, Мальта і Болгарія, які через сплеск коронавірусу тимчасово не приймають мандрівників з поза меж ЄС. Із Брюсселя Олена Абрамович, Євген Камінський, Європейське бюро телеканалу Інтер. Ну а далі про австрійський підхід до заохочення. Автомобіль і будинок за щеплення проти коронавірусу можна виграти в Австрії. Таку лотерею проводить тамтешній телеканал ОРФ. Взяти участь у розіграші можуть люди від 18 років, які проживають в Австрії. Головна умова – вакцинація у періоди з 1 жовтня до 20 грудня. Загалом розігрують майже 1000 призів. Переможці в лотереї оголосять напередодні Різдва. Організатори сподіваються, що розіграш стане додатковою мотивацією для громадян робити щеплення, ну а для тих, хто вже вакцинувався, проявом вдячності. Маски лише у червоних зонах і відмова від локдауну. У Новій Зеландії впроваджують оновлену систему боротьби з коронавірусом і скасовують суворі обмеження. В Україні повністю вакциновані майже 83% населення, отже рівень колективного імунітету високий. Усі регіони поділять на зони червону, помаранчеву, жовту та зелену. Відповідно до показників захворюваності і запроваджуватимуть карантинні обмеження. Острів досі закритий для міжнародних рейсів. Від початку пандемії в країні зареєстрували приблизно 7 тисяч випадків інфікувань та 39 смертей від ковід. Тяжка форма коронавірусу може полегшувати стан онкохворих. Феномен зафіксували швейцарські медики. У поле зору потрапили троє хворих на рак віком від 67 до 84 років. До інфікування пацієнти відчували сильний біль, який неможливо було зняти медичними препаратами. Коли всі троє заразилися ковідом і їх довелося ушпиталити, то помітили, що біль від онкозахворювання відступив. А коли один із них одужав від коронавірусу, раковий біль повернувся. Науковці кажуть, що потрібні подальші дослідження щодо цього. Адже раніше вважали, що комбінація коронавірусу та онкозахворювання лише погіршує стан пацієнтів. «Бітлз, повертайтеся!» Пітер Джексон готує прем'єру документального фільму про ліверпульську четвірку. Новозеландський режисер, він затятий фанат гурту, тож вклав у цю стрічку всю любов і ностальгію. Звідки взяв матеріал та що сказали про фільм Пол Маккартні та Рінго Стар? Дивіться далі. Такою легендарну ліверпульську четвірку ще не бачили. Оскароносний режисер, автор однієї з найкасовіших в історії саг «Володар перснів» і затятий фанат бітлів випускає документальну стрічку про гурт, який без перебільшення здійснив музичну революцію. Документальна робота називається «Beatles Get Back», тобто «Повертайтеся». В основі кадри зняті впродовж 22 днів січня 1969 року, коли після трирічної перерви Пол Маккартні, Джон Леннон, Джордж Харрісон і Рінго Стар знову зустрілися, щоб записати новий альбом і дати концерт на даху лондонського бізнес-центру. Загалом тоді назбиралося 57 годин зафільмованого матеріалу. З них Джексон зробив 3 двогодинні серії. Ми говоримо про 14 пісень, написаних разом. Я не хотів нічого оминути увагою. Хвилювався, що те, чого я не знав, повернеться до сховища ще на 50 років. Подумав, ні, я не хочу бути єдиним фанатом Бітлз у світі, який це побачив. У цьому кіно Джексон прагнув показати всіх учасників квартету як звичайних людей, які жартують, сердяться, бешкетують і мимохідь знаходять нові ідеї.
Складно повірити, що після цього концерту гурт розпадеться назавжди. Однак основна думка цієї кіноісторії така. Це сталося не через внутрішні чвари чи зіркову хворобу. Автор упевнений, просто настав час, коли дороги професіоналів розійшлися, але їхні взаємини сповнені поваги та дружнього тепла. Ви спостерігаєте, як ці четверо друзів працюють за планом, але це їх постійно збиває. Та замість кричати один на одного, звинувачувати, божеволіти, вони залишаються професіоналами з почуттям гумору і врешті закінчують тріумфом. Перш ніж випустити фільм на екрани, його показали двом нині живим учасникам гурту – Маккартні та Стару, а також синові Леннона та вдові Харрісона. І за їхніми словами, вони самі поглянули на той час іншими очима. І не змусили режисера вирізати чи замінити жодного кадру. Показ кінокартини стартує вже цього четверга. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me. Треба повторити. Так, так. Коли б у нас ще був шанс це повторити? Ольга Жудецька, новини, телеканал Інтер. Ну і з такою новиною випуск завершено. А ви повертайтеся завтра о 17:40. Ми побачимося з вами. А сьогодні остаточні підсумки дня рівно о 20:00 підіб'ють мої колеги з подробиць. На все добре.